нашої студії сьогодні завітав Юрій Котляр, доктор історичних наук, професор. Доброго ранку вам. Доброго ранку всім. Так, отож, 8 травня, день примирення, день пам'яті. Ми не так давно разом з європейськими країнами відзначаємо цей день, з 2014 року був підписаний указ президента України. І в мене таке запитання, давайте, от багато дискусій, непорозумінь інколи у людей, багато. От 8 травня, 9 травня, да, ну, кажуть, що сьогодні ми вшановуємо загиблих, завтра радіємо за живих. Ото що означає цей день 8 травня? Ну, для того, щоб розібратися, почнемо спочатку. Так. Це так краще. І спочатку згадаємо деякі факти, або просто розкажемо їх для наших телеглядачів, і це буде цікаво і важливо. Ну, по-перше, які події відбулися історичні 8 і 9 травня, і чому це саме так? Справа в тому, що дійсно, перше підписання акту про капітуляцію Німеччини відбулося в Реймсі. І це відбулося ще фактично 7 травня. Але введення даного дійства повинно було відбутися офіційно. Ну, одна справа підписання, а друга справа, коли вводиться цей законодавчий акт. Введення повинно було відбутися 8 травня біля 23-ї години. Так, 23.01 навіть, да? Ну, так, навіть уточнюю. Офіційно йде 23.00, і це нормально. І дійсно, і від радянської сторони були підписанти, але потім Сталін виступив проти цього, і даний акт був перепідписаний. Уже був перепідписаний в підмісті Берлін. Що відбулося тоді? Фактично, дане перепідписання відбулося дійсно 8 травня о 22 годині 41 чи 42 друга хвилина. Фактично, воно війшло в оцей час до 23.00, і законодавчо все було правильно. Але справа в тому, що 8 травня 23.00 – це за середньоєвропейським часом, який відрізнявся від тодішнього московського часу. Згідно московського часу, це вже було 9 травня. Так, 9 травня. А якщо 9 травня, значить і святкування Дня Перемоги відбулося саме 9 травня. Потім відбувся і, відповідно, залп, святкування і все таке інше. Тому для Європи і для всіх країн Європи офіційною датою є 8 травня, а для країн пострадянського простору – 9 травня. Тому і вийшла це така своєрідна розбіжність. Так, ну от ми... Так, це з одного боку. Це з одного боку. Але з іншого боку, саме що під цим розуміти? Справа в тому, що святкування, ну, скажімо так, урочисте святкування відбувалося лише до 1948 року. Потім Сталін це відмінив, ну, зрозуміло, що країна знаходиться в абсолютній розрусі, в країні величезна кількість інвалідів, величезна кількість поранених, і якось не надто хочеться святкувати. Тому на достатньо довгий проміжок часу святкування не відбувалося. І відновлення, уже так на рівні певного міфу, відбулося лише в 1965 році за Леоніда Ілліча Брежнєва. Саме тоді такий своєрідний міф і символ Великої Перемоги став найголовнішим для згуртування Радянського Союзу. І він був надзвичайно важливим для тодішнього Радянського Союзу. І знову ж таки перейшли від геніальності Сталіна до геніальності Жукова, трошечки змінилися акценти, і дане свято стало найголовнішим для країн пострадянського простору. Тому воно почало носити сугубо ідеологічний характер, навіть фактично відсунувши на другий план, ну, святкування такого важливого ідеологічного свята, як Велика Жовтнева Соціалістична Революція. Все ж таки, як маємо ми сьогодні, українці, відзначати день 8 травня? По-українськи, можливо, з якимись традиціями? От на вашу думку, які вони мають бути? Найбільш нормальний варіант для того, щоб не вводити країну, знову ж таки, в якусь систему протистояння, це залишити два дні – 8 і 9 травня. Де 8 травня ми дійсно пам'ятаємо, це День пам'яті, але його трошечки розширити. Ну, скажімо, ми можемо згадувати всіх загиблих в різних війнах.
Ну, ось, скажемо, я хочу сказати, ми можемо ж перейняти досвід США. От у них є день, коли вони відзначають день американців, які загибли під час різних воєн. Так, тим більше, дивіться, під час існування Радянського Союзу, не говорячи вже про величезну кількість різних конфліктів, у нас була ще афганська війна, так? І тисячі загиблих в цій війні. У нас зараз проходять військові дії, і почти кожного дня ми чуємо і читаємо, що в нас гинуть наші співвітчизники. Тому от 8 травня можна зробити загальнонаціональним днем пам'яті. Але, є одне але. Справа в тому, що стосовно уже 9 травня, ми повинні відійти від оцих ідеологічних догм колишнього Радянського Союзу. Але не слід забувати важливу річ, що українці – це переможці. І от поняття переможців не потрібно ліквідовувати саме днем пам'яті. Воно повинно залишитися у нас на підсвідомості, на якомусь іншому рівні. Ми не повинні забувати про те, що наші діди, прадіди перемогли нацизм. І дійсно, що було б тоді з Європою і світом, якби все відбулося зовсім по-іншому. Тому бажано залишити два. У вигляді святкових днів, не святкових, але, ну, напевно, як мінімум один повинен бути святковим. Тому що ми можемо пам'ятати, і ми повинні пам'ятати про те, що ми ще й переможці. Відкинувши от ті ідеологічні заморочки, які існували в Радянському Союзі. Тобто, ну, 8 травня, я думаю, зараз всі трошки такі спантеличені, бо раніше було тільки 9 травня, зараз і 8, і 9, то краще 8-го згадувати не тільки за Другу світову війну, а й тих, які зараз у нас. Взагалі є, за війни, тим більше, що історія нам постійно дає ще раз уроки і уроки, і ми повинні про це пам'ятати. Але без перемог не буде майбутніх перемог. Якщо ми будемо базувати лише наші знання лише на трагедії і на пам'яті, то перехід на новий рівень перемог є проблематичним. У ваших попередніх відповідях я от декілька слів чула слово «міфи». От зараз йде мова про те, що українські історики руйнують поширені міфи про Другу світову війну. Про що йде мова? Іде так зване переосмислення історії. Поясніть нам, про що йде мова, будь ласка. Справа в тому, що будь-яка подія, спочатку вона відбувається, потім вона міфологізується, потім вона ідеологізується. І таким чином, чим менше залишається справжніх свідків тієї чи іншої події, воно переходить на рівень міфів чи легенд. Справа істориків використовувати справжні документи і дійсно виявляти ті речі, які були просто перекручені і показані неправильно. Тому зрозуміло, що Друга світова війна зараз відкривається зовсім з іншого боку. Це не лише кількість загиблих, це і взагалі розуміння самої термінології, тому що зараз ми відійшли від поняття Великої вітчизняної війни. І якщо раніше ми вважали, що початок війни для українців – це 22 червня 41-го року, але фактично все почалося ще в березні 39-го, коли почали захоплювати Закарпаття, продовжувалося 1 вересня 39-го року, коли територія Західної України входила до складу Польщі, а туди війшли німецькі війська. Тому все значно більше і трошечки не так, як здавалося на перший погляд. Ну, загалом історія можлива без міфів чи ні? От, ми переосмислимо настільки історію Другої світової війни, що у нас будуть лише факти. Створення об'єктивної картини, в принципі, неможливо, але ми можемо тільки йти до створення максимальної об'єктивності, не більше того. Це просто постійний процес. А от, ну, багато видається сучасної української літератури, от історичної, стосовно подій. Наскільки, от, на вашу думку, який стан зараз цієї літератури, от, що там видається, можливо, наскільки вона змінилася, от, і події, які там описуються? Так, який стан сучасний? Ні, дійсно, видається багато, але, знову ж таки, у нас завжди існує цей певний комплекс, коли ми активно починаємо займатися якимись проблемами напередодні дат. Зараз все-таки видається більше літератури, пов'язаної з революційними подіями 17-21 року, а про події Другої світової війни писалися трошечки раніше і будуть продовжуватися і далі. Тому це важливо і необхідно. Але з іншого боку, є величезна кількість документів ще не опрацьованих. Зокрема, в нашому ж державному архіві Миколаївської області є величезна кількість документів румунською мовою про окупаційний режим, тому що частина нашої області належала до Трансністрії, румунської зони окупації, які практично ще не розглянуті. Тому і для майбутнього покоління істориків є над чим працювати дуже багато.
Ну і хотілося б запитати і про ті події, які зараз відбуваються у нас на сході України. Більше хотілося навіть, ви викладаєте в університеті. От, наскільки студенти сприймають от ці події історії? Можливо, у них вже склалася якась своя думка? От. Справа в тому, що дані події є, сприймаються, ну, скажімо, ми беремо в певній історичній такій перспективі і ретроспективі, якщо більш точніше, то вони дуже нагадують події 17-18 року. Тобто не дарма проводять паралелі. Так, не дарма, тому що і наступ російських військ на території України, і Східна Україна з її певними проблемами, тому ми розглядаємо ці питання саме так. Але з іншого боку, вони мають свою власну специфіку, і яка пов'язана із сучасним станом. Історія постійно дає, значить, ми якийсь урок не винесли із 17-18 років. Да, він повторюється, але на дещо іншому рівні. Але історія завжди буде доводити, поки ми не зробимо певних висновків з цих уроків. Основний висновок – це, звичайно, державність. І державність слід захищати. Його не було правильно зроблено тоді, будемо сподіватися, що він буде правильно зроблений зараз. І наостанок хочу ще раз підвести нашу розмову. Все ж таки, про що найважливіше пам'ятати сьогодні у день 8 травня? Дивіться, у день примирення. Справа в тому, що я дивлюся на ваш символ, який зараз став дуже популярним. Тому найважливіше є пам'ятати. Тому даний символ, який є, особисто мені він не подобається. Чому? Це символ забуття. Квіточка маку – це забуття як такове. І тому Європа сама по собі, вона любить забувати. Уже виросло не одне покоління, яке практично нічого не пам'ятає про Другу світову війну. Ну, напевне, це зрозуміло. Велика кількість країн Європи під час Другої світової війни так чи інакше зазнали поразки. Вони хочуть про це забути. Це нормально. Для них. Але для нас важливо пам'ятати і пам'ятати про те, що ми переможці. На вашу думку, яким має бути символ для того, щоб ми пам'ятали? Я не великий спеціаліст із символіки, але в даному випадку краще було б використати тюльпан. Як на мій погляд. Все-таки він весняний, такий весняна гарна квіточка, і його дуже часто використовують. Якщо відійти, скажімо, від класичної троянди, яка характерна для радянської ідеології. Ви зрозуміли. Дякуємо вам. Дякую. За цікаву та змістовну розмову. Юрій Котляр, доктор історичних наук, професор, має завжди свою позицію, свою думку з цього приводу. Дякую вам, що розкрили нам факти, показали їх із різних сторін.